Заложений гіпсовий чобіток для того, щоб ножка знаходилася в стані спокою, щоб ранки швидше заживали. Ми робили перев'язочку, буквально один-два слої шари вінтика, щоб ранка не запарювалася. Так розповідає про світлину, на якій її сфотографована медична сестра ортопедо-травматичного відділення міської дитячої лікарні Віра Теравська. У медзакладі жінка працює з 1985 року. На фото вона за роботою. Це хлопчик до нас поступив у відділення, який отримав травму під час того, як він забирав корову з поля. Вона замотала ланцюгом ногу і скальпована рана получилася на ступні. То його прооперували, робили пластику шкіри, і це я після того робила перев'язки. Він от зараз є в відділенні в нас, вже на стадії виписання додому. Ініціювала виставку головна медична сестра Хмельницької міської дитячої лікарні Олена Козак. Каже, за допомогою світлин вирішили показати медичних сестер у роботі. Встигли ми відзняти багато відділень, роздрукувати ми встигли небагато, тільки 14 холстів. Тут відзняті це відділення інтенсивної терапії для новонароджених, відділення інтенсивної терапії для дітей, відділення паліативної допомоги. Також тут відзняті в нас лабораторія, відділення неонатальні і також педіатричне відділення номер 1 і функціональна діагностика. Ми хотіли показати, що медсестра – це душа лікарні. За словами Олени Козак, проєкт із висвітлення роботи медичної сестри у Хмельницькій міській дитячій лікарні планують продовжити. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.